Вибір зробити треба так чи інакше, і ти робитимеш його самостійно. Але зважай на те, хто і як виконував обіцянки раніше. 10 років щодня, щохвилини ми збираємо на сайті всі обіцянки і перевіряємо, наскільки вони були реалізовані. Цифри, скріни і голий аналіз – це реальніше, ніж будь-які твердження. Читай, це просто.